Наче це второй тайм. Рахунок 2-2. Нагадаємо, нічийний результат у першому таймі. Ну і в принципі, як на мій погляд особистий, по грі. Результат досить рівний матч. Не сказати, що хтось мав перевагу одностайно. Передача, і це штрафний для Легіону. Таким образом, два гола, я правильно понимаю, гости? Шевченко Валентин у нас забил второй, как? Не знаю, первый у нас забил. Антон, по-моему, и вот третий тоже. 3-2. Легіон вперше в цій зустрічі виходить вперед. Цікаво, як це позначиться на гри. Ну, однозначно, є ще всі можливості у Логарі відігратися. Ворог. Пасовується. Нара. Без особливих проблем таке враження Пономаренко. Да, і хорошо вработало. А от Грицай Богдан технічно. І це ще один гол від Легіону. 4. 4-2. Тепер точно 2 забив Димонський Антон, якщо не 3. Красивий розіграш показали. Грицай Богдан по-бразильськи перебросив. Живы. Слагу. Ворохов. Перепасовывается каждый с каждым. Ищет пространство, где бы пробить. Попасть. Чукается на Рецюка. Удар. Чук намагається розпочати. Дається йому за 2 хвилини для удару. Але він не втрачає уваги в цій ситуації Пономаренко. Та і в зоні ворот розправляється з м'ячом. Вибиває його подальше в зону аута. Тепер розігрує Логріс. Це вже попытка така. Вдруг. А вдруг. Кіпера грають дешевих зараз м'ячем, відпасовує на Романчука. Нашов зону для передачі, класно віддав. Непогана нагода, насправді, була для Логріс. А але... тут Артему потрібно забивати, я скажу. Не переіграв Ярослава Пономаренко. Атакувати Логріс. Ще один розіграш він буде. Чути, за кидою. Є. Не точно.
Могу. Романчук. Нет, там нет доступа, не пройдешь, говорит Бен Богдан. А, он и точный. Крыш, часто включается. Шевченко и пропустит передачу. Темп у нас накалился. Да, наверное, я не знаю чему, может какой-то раш. Подловили легионцы. Да. Обидві команды, мабуть. Увійшли в азарт по-справжньому. Технично, хорошо. Разыграл с Романчуком, нужно было быстрее расправляться с мячом. Шевченко Валентин этого не дал сделать. Не совсем зрабляться комбинациям. Пономарин, шукай, куда ж? Это ж таки кинуты далеко вперед. Закидає і не дуже продуктивний. Це і був пас від нього. Цього. Цікава подача. А це був продуктивний. І штанга. А як небезпечно насправді це виглядав. І дополнительно себе мотивує. Ярослав. А Радюк йому в цьому допомагає. Ешевик нашел зону для удара, но удар явно не тот. Не тот, которого ждут от него партнеры по команде. Розгубився Шевченко в цій ситуації. Боротьба там не на жарт розгорілася. М'яч залишається тільки за Логаріс. Ворхов. Не проходиться передача. Прямий м'яч Євген. Непоганий прохід, але словом це закінчується тим, що порушує Дяченко правила проти Димунського Антона. Так, проти Димунського. Димунський між центральну зону втримав м'яч. Намагається розкачати Сологуба. Ну що, не зовсім це виходить. Може, отже вдвох навіть скорочують зону. Приклеївся к ньому Артем. Оба прибіжали. Оба прибежали к зоне аута. Дзюк мяча. Удалось разобраться с одним. А Шевченко Валентин мяч сыграл. Пар, и ты еще один гол. Забуває Легіон. І це Грицай Богдан. 5-2. 29 минут ігри отіграли команди. Не точно. Но попытка не пытка, удар есть удар. Не изматывает, не пользуется тем, что всего 5 игроков Легиона. Старается играть шире.
заставить их подбирать мяч, и это ошибка для Беларуси. Им так сложнее. Кардоли будет лепить. Если мы пробили. Ну, неприємний, я думаю, момент пережив зараз Пономаренко. Як ми відчуємо? 5-2 – це надіжно. Все-таки, це надіжно. Так. Світа, Артем Сологуб пробив, теж свою попытку, як говориться, нащупав, попробував. Во. Навіть залишилося, що буде, все ж таки є гол. І тайм-аут. Беруть Легіон. 30 хвилин зіграли. Вже команди. Дуже емоційно обговорюю те, що відбувалося на полі зараз Легіон. Ну, на самом деле все складывается по их сценарию. Это не матч с Сиба Вендингом. Нашли они тут запас, наверное, накрапили на него, если можно так выразиться. И это уже немаловажно. Пытаются настроить сейчас, я слышу Редзюки, что не ведитесь, они сами сейчас пойдут, как я услышал. Не хотят. Ну, можливо, так и будет. И в цьому Євген правий, але побачимо, як будуть розгортатися далі події. Лимонский, но это на голкіперу в руки. Романчук. Кто-то по-бразильски запутал он Редзюка. И майже це спрацювало. Ну, справді, дезорієнтувало певним чином Євгена однозначно. Кардо. Яченко. Удар, и це гол. И это гол дальним ударом. Кардо Али забивает то, что мы давно не видели. Эти удары дальние с левой ноги. Ну и сейчас нашел свою зону для удара. Ну я рахунок таким чином стоит 5-3. Вкрай незадоволенный был Пономаренко Ярослав пропущенным. Да, не слышу я от него таких эмоций никогда ранее. Сегодня он понимает, после матча с счетом 11-9, все бывает в этой жизни. И непосредственно... Он помнит это. Он играл. Лимунский втримал все ж таки мяч, відпасовує на Грицая. Що далі? Острий момент, але що Роман забирає. Цей мяч. Романчук. Входить в вільну зону, зміщується. Владели мячом Легіон теперь. Знаете, раскачаты. Зиндава. Ты думаешь, мяч залишается у Огріс. Яченко посовывает на дешевых, то прокидает далее.
не так зграбно, як цього хотілося Павлу. І м'яч переходить до Легіону. Закиди. Курман, подивіться. Повертати аж до гри. Кардолі. И навес точный. Наверное, зря, наверное, Дьяченко пошел уже в ту зону, а не бил с носка. Но момент уже утерян, и остается играть не так много в этой встрече для Логриса, чтобы исправить то, что сделал Легион за эти минуты. 5 минут этой встречи. Последняя, 5 минут. Дьяченко той пробував не точно. Так интересно развернулся Грицай. Продлевал на Димунского, а вот там Дичевик Павел вовремя оказался, выбил мяч. Не проходит. Розігрують на своїй половині поля Легіон, Ворхов. Логріс, я перепрошу. Ворхов стримує м'яч, скидає на Романчука. Задно Горхова. Ця передача не проходить. Димунський, Грицай. Ну, Димунський. І на Богдана, і на перекладина. Виглядав цей момент. Оперечка. Руан. Кидає. Мячний Кардо. Той змічується через центральну зону, але ця передача занадто вже читалася. Кардо. Ворохов. Намагається Димунський розігнатися, втримав він м'яч. Ненадовго, чи правда? Це аут. Для Логріс. Зук, непоганий слава нам продемонстрував. Зіткнулися вони, щоправда, із Ворохолем. Потім... Кардо, перепрошу, так? Ну, Кардо з м'ячем. І знову Редзюк. Так, тут же Редзюк зупиняє і одразу є. Трохи не точно, але мені здається, трохи поспішив Євген. Якби дочекався підкріплення, схоже, порушення кількісного складу, щойно у нас було. Забагато людей було на полі від Логріс. Стоп, удар, Чеверін. Романчук. На дешевих. Знову Романчук. Ворохов. Не так точно. Вперед. Грицай, Богдан. Точно. Ну і знову Логріс намагається вибудувати якусь свою атаку. А на це у них залишається всього минута.
Та шансів відігратися він так багато. Горохов непоганий, техніку нам демонструє, навіть пробиває, щоправда, трохи не точно. Вистріл Євген. Пономаренко Ярослав. Туди подальше, на Грицая. Дешевик. Таманчук. Горохов. Репері, що одну хвилину ще залишається грати нам у цьому матчі. Намагається наростити якось тиск Логріс. Поки що не так добре в це виходить. А це штрафний. Так можна бити. Потужний постріл. Всю силу направив в стінку. Валентина, думаю, там знає, як воно було. Пытається протолкнути зараз Логріс. Не дається їм цього зробити. Тут Димунський. Похожим зайнявся. Пытається как-то теж розвернутися, розігнати. І от аут. Стоки 5-3. Легіон перемагає. Всі ми тебе поздравляємо.